Всім привіт, з вами Ігор. Рубрика «Їди» продовжується, так як на карантині нема чим зайнятися. Приходиться тільки кушати, і я вирішив, що, можливо, мама дасть другий шанс суші. Але на цей раз уже домашнім. Сьогодні приготуємо суші, зараз піду до нашого магазину. Чуть-чуть підзатарюся. У нас чудесний є магазин. Мама каже, що треба поубирати в хаті. Зараз ми поубираємо і вернемося. І сьогодні ми будемо готувати суші! Здорово, Олексій. Добрий день. Добрий день, мама зараз стісняється камери. Коротше, гріємо воду, а води це небагато буде? Небагато. Зараз відкриємо набор. У нас тут є кунжут, перчатка. Дві перчатки. Точно не положили коврик. Імбір, рис, васабі і соєвий соус. А це що, да, а це соєвий соус і уксус. Якийсь кабачок. Це про авокадо. А я не знаю, його так треба чистити чи ні. Ти теж не знаєш? Не знаю. Почистили авокадо. О, вона. Так, одріж кусочок, попробуй. І скажи, що... Як тобі? Чусь мені так кажеться. Херня на пустому масі. Давай. Може... Ми його не розуміємо просто. В ньому взагалі смаку немає. Гарбуз. Гарбуз. Самий звичайний, який коштує 30 гривень за штуку. Я знав, що мама не оцінить. Помив рис і мама сказала, що це кухня і довжні волоси, будь... Отак. Закриті. Отак. І у мами такий... Да. Чап-чап. А в мене, коротше... А, зараз ми будемо нарізати оце все, так? Да? Да. А що це за зошит? Що? Це гінджаль. Це Альонка мені подарила. Класний? Угу. Дуже. Я сама опасність. О, мама взагалі серйозна? Звісно. Я вам скажу по секрету, мама каже, у мене там перчатки є чорні спеціально для відео. Так що мама готувалась. Теж авокадо не добрий, да? Так а що, який в ньому вкус, я не розумію. Кабачок, і то, мабуть, добріший. Напишіть, якщо ви теж вважаєте, що авокадо – це кабачок. Так воно ще хуже. Я такої безвкусіці ще не пробувала, чесне слово. Хто сказав, що воно добре, я не розумію. Тоді або немає смаку, або я давай попитка не... номер два. Не ну, давай. Ну, на один раз ще, останній. Я лучше шкурку цю облежу. Ну, от що в ньому? Ні солоне, ні солодке, ні кисле. Це даже не херня, це не грізь сказати покруче. Ну, таке. Ну, якщо ти ще знаєш, давай ще один кусочок, дай йому ще один шанс. Не хочу. Ну, ти ж... Один шанс. І даром не хочу. Один шанс. Мило добріше, мабуть, дядь. Ну, давай один шанс, ма. Не хочу я в роті портити. Ну, давай, ну, чуть-чуть. Ну ж... Капец. Угу. Хочуть пальця собі не відрізав. О, мама каже, що я талантився, ну. Та-дам! Класно? Угу. Такий молодець. Ну, риба, да, балдеж, звісно. Так це туди і кислий ігрок можна. Та ну, я не думаю. Чого? Вряд ли туди кислий ігрок можна. Що в нас є ще туди запхнути? Ананасів нема? Ну, у нас ананаси обично є, просто сьогодні тільки не.
Поки наш рейс охолоняє, історію розкажу. Суші – це взагалі піща для бідних рибаків. Вони, коротше, йшли, ловили рибу, а тоді брали так все, що наловили, завертали в рис і їли. А ми тепер... Суші! О май гад! Як це вкусно! Ладно, зараз, коротше, охолоний рис і будемо приступати до готовки. Та так легеньким слоєм. Не. Я бы це ще сюди зажарки вкинула. Ну, понятно. Як же ж без зажарки? Ну так і що воно? Це ну, блін. Єсть, хватить. Тепер туди що ми будемо кить робити? Що скажеш? Давай по стандарту цього гризка кинем. Йогурчик. Угу. Просто, да? Угу. Так, да, щоб не притошнило. Гризи. Тепер і поїхали закручувати. Ми можемо ще щось додати, якщо хочеш. Ну, це сюди б можна було майонезу ще додати. Це Єсть? Якісь водорослі якась. Так крути його повністю до самого кінця. Крути, давай, давай! Тепер отак пальцем, стой! Ну, вже все, вже приклеїлось. Перший готовий! Так, да, то вже де прорізало. Да. Я тут взагалі-то Філадельфію готовлю, а вони там то муху вбивають, то в нас нема такого. Чого де? Ти? Якогось. Ну тут у нас дурдом сонечко. Навіть, бо вони думають, що я один такий. Та тут все хопа. Гани ніхто не відміняв? Да. Шикс. Так його вже з чимсь надо. Ну да, тут буде ще авокадо. Клац. Взяли таке добре, спортили тут її. Авокадо? Угу. Все, внимание, сейчас будет. И вот такая получилась Филадельфия. Ха! Наверное, я так думаю. А там я не знаю, как оно называется. То я так кажу, чтобы мама думала, что я что-то в этом понимаю. Итак. Короче, приготовили мы. Это у нас первый такой буцлай. А от, ну як завжди, знаєте, в сім'ї не без урода, наш маленький уродець, чисто з огурчиком. Зараз будемо нарізати і будемо пробувати. Може, в мами поміняється мнення про суші, я такий буду, їду додому, вона, як завжди, готовить борщ, а тут я приїжджаю, а вона така, сімбай, жій, і вже готові суші. Ну, і що? А чи ти руками їси? Бо руками. Рис добріший. І все? І все. Ща будемо жерти. Щас піду когось позву. Оу! Хто хоче жерти? Що ці добрі, да? Ти привозив із цього, із Лубен. А цей рис добріший? Добре. Маля вас. Він сипається. Прилипла. А що ж їй робити? Нічого, їсти. Ну, ще їй ще затикав пальцем. Так, а вмокни. Та підожди. Або припий потім. І що? Скажи. Ну скажи. Чи ще рано казати? Підожди. Жду. Добре. Добре. Дуже. Дуже, так. Дві вилки мені давай, я зараз отак приїжджу. Зараз узнаємо, що папа скаже по цьому поводу. Що там, Настя? З пальцями проблеми? Ігор. Що Ігор? Що його і сам кидати? Ото так прям. Де креветки, я повибираю. В холодильнику. Да. Суші були, в принципі, непогані. Йди до мене. Смачні. Спасибо, що ти зі мною готувала. І цей. Якщо ви додивились до цього моменту, мені безумно приємно. І мамі теж. Обов'язково підпишіться, там напишіть коментарі. На цьому все. Всім спасіба і пока. До відзення. Мама просто після Польщі. І в неї ще тепер ці флешбеки, знаєте, як у людей після В'єтнаму, то їх починає паять, вони починають. А це і мами теж такі приходи. Такі приходи, як курва і так далі. Курва. Так, да, і пока.